Дозволу Сполучених Штатів Америки бити по території Росії з Хаймарсів замало. Україна досі не може завдавати ударів по російських аеродромах, звідки злітають ворожі військові літаки. На цьому закцентував президент України Володимир Зеленський. Деталі – прямій мові далі. Ми вдячні, в принципі, це публічна інформація є, вдячні президенту Байдену за те, що вони нещодавно дозволили використовувати «Хаймарс» по регіону, Харківському регіону, саме по прикордонню з Україною. Чи цього достатньо? Ні, тому що я вам навів приклад аеродромів, звідки Росія б'є постійно, абсолютно спокійно, знаючи, що Україна не б'є у відповідь. Немає відповідних систем, немає відповідних дозволів. У підрозділі ТЕРА показали, як знищують ворожу техніку та живу силу. На кадрах видно, як українські військові за допомогою дронів розшукують російських загарбників та їхнє озброєння. Тепер в окупантів мінус 6 одиниць техніки, а ще ліквідовано групу піхоти та офіцера. Детальніше про ситуацію на фронті не тільки поговоримо далі. Микола Волохов з нами на зв'язку з позивним Абдула, командир підрозділу ТЕРРА у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, вітання вам. Доброго дня. Дякуємо, що знайшли час. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава і дякуємо вам за захист. І, звичайно, хочемо зараз долучити наших глядачів до збору дуже важливого. Я вас зараз попрошу сказати, на що саме збирає ваш підрозділ, тому що кожна гривня важлива, ми знаємо, і ми донатимо на те, щоб зберегти життя кожного нашого військового. Будь ласка. Друзі, ми збираємо на інновацію, яка нам необхідна зараз на полі бою, щоб ми могли витримати той тиск, який спричиняє зараз Росія. Ми збираємо на 250 тепловізійних камер, які ми встановимо на наші найкращі FPV-дрони камікадзе. Ми довго шукали, які це саме камери, ми їх знайшли. Я вам можу показати навіть на дослідному зразку. Дивіться, отака от чудова тепловізійна камера. Ми купуємо саме камери і самостійно встановлюємо їх на дрони. Мета зібрати на 250 таких камер, щоб зробити так, щоб ворог не міг вночі пересуватися, не міг підвозити боєприпаси на позицію, не міг підвозити піхоту туди і, відповідно, не міг штурмувати наші позиції. От для порівняння, дивіться, отак виглядає на звичайному FPV-дроні. Звичайна дана камера, бачите, така малесенька. І оце те, до чого ми прагнемо. Ця камера може бачити ворога вночі, вдень. Від неї неможливо сховатися. Навіть якщо ворог замаскований, він буде бачити теплову сигнатуру. А що ще саме більш головне, що на основі тепловізійних камер можна побудувати систему штучного інтелекту, яка буде доводити дрон в кінцевій фазі враження до цілі. Фактично, як це реалізовано в Джавеліні. Тому, друзі, я звертаюся до всіх, хто дивиться. Підтримайте, будь ласка, нашу інноваційну ініціативу, наш збір на 250 тепловізійних камер. Повірте, це значно збільшить ефективність знищення ворога. І ми бачите, ми навіть придумали, як за ті ж гроші купити в два рази більше, отримати в два рази більше в результаті. Ми беремо не готові дрони з камерами. Дрони ми маємо. Дрони нам дає держава, дрони купуєте ви, нам дають волонтери. Ми хочемо купити саме камери і самі власноруч встановити їх. Ми вже непогано навчилися це зробити. І на цьому також зекономимо певний ресурс. Що важливо, пане Миколо, ми от буквально кілька хвилин тому спілкувалися з Олександром Толоконніком, це голова Херсонської обласної військової адміністрації, і він такі дуже страшні речі, власне, озвучував для українців, що в росіян є певні дрони і техніка, яка фактично ганяється, як би це не було дивно і страшно, за кожним українцем. Тобто вони мають змогу запускати дрони для того, щоб знищити, вбити і не лише нашу техніку, а фактично на одного українця можуть використовувати один дрон. Тому те, про що ви кажете, це надзвичайно важливо, і ми дуже просимо донатити для того, щоб наші Збройні Сили також ставали сильнішими. І станом на зараз, от в нас там хвилина включення, вже є 40 тисяч гривень. Тому долучайтесь, згодом продовжимо і повідомимо. 50 вже та, 50, нам підказують. Просто, ну, дуже хороша демонстрація візуалізована така від Миколи Волохова відбулася, тому так, 50 тисяч. Друзі, я ще хочу зауважити, що QR-код на вашому екрані, ви можете ним скористатися, також є номер картки, який ми от тримаємо
на спеціальному інформаційному плашці цій. І якщо ви цей ефір дивитеся вже в запису, а не в прямому ефірі зараз, нічого страшного, там величезний збір, тому давайте намагатися допомогти нашим захисникам його закрити якнайшвидше. Пане Миколо, тепер, власне, до оперативної обстановки на тому відтинкові фронту, де діє підрозділ ТЕРА, це, я нагадаю, 3-я окрема штурмова бригада Збройних сил України. Оперативна ситуація, яким чином вона зараз складається, на що потрібно звертати увагу? Ворог не перестає намагатися. Ворог спричиняє постійний тиск вдень, вночі, використовують тактику великої кількості хвиль штурмових груп. Не так багато одиниць в штурмовій групі, але дуже багато хвиль. І вони їх засилають одна за одною, вдень, вночі і не припиняють. Вони намагаються знайти слабку точку в нашій обороні. Вони шукають її не тільки там, де ми знаходимося, але й на інших ділянках фронту. Це погана новина. У них є дуже-дуже великий ресурс, і вони його зараз використовують. Вони його накопичували, вони до цього готувалися, до літньої кампанії. І зараз вони його реалізовують. Із гарних новин скажу одне, що на ділянці нашої відповідальності таких слабких точок вони не знайшли. І вірю в те, що і не знайдуть. Те, що застосовують ще росіяни з інноваційного і нового, от те, чого ви раніше не бачили, тому що розуміємо, ворог також удосконалює свої сили. З чим доводиться вам боротися і що вдається знищувати? Ну, давайте трошки з такого невеличкого, нехай жарту. Танки-сараї. От раніше не було танків сараю на нашому відтинку, а потім вони з'явилися. І знищувати у нас їх виходить дуже-дуже гарно. Такі, знаєте, коли російські геніальні інженери, як кажуть, аналогів нет, наварили зверху на танк-сарай, який, мабуть, десь ще вкрали на українській території. Це із таких, скажімо, дурних інновацій, але насправді не треба вважати ворога якимось дурним, комічним. Якби він був такий, то він би, ми вже перемогли, або, мабуть, він би і не нападав. Ворог застосовує дуже велику кількість безпілотників. Відчувається, що комунікації з країнами-виробниками запчастин, такими як Китаєм, у них підсилюються, цього стає більше, де й власні виробництва вони розвивають. Ми трофеємо їхні дрони з рамами виробництва не китайського, а їхнього власного. Тому частково те, що вони розповідають, звичайно, про свої гіпертехнології і про об'єми озброєння, які вони виготовляють і мають, це, звичайно, байки, але частково це правда. І знаєте, краще ставитися до ворога трішечки більш серйозно, ні трішечки менш серйозно. Будуть зовсім різні наслідки. РЕБ застосовується, керовані авіабомби застосовуються. Ну, це не є такою інновацією прям зовсім, але відчувається, що їх кількість збільшується, і відчувається, що точність враження цими кавами також збільшується. Ми знаємо з своїх джерел, що Росія не стоїть на місці, вона постійно покращує цю технологію. Відповідно, маємо покращувати свої інноваційні технології і ми, тому що, як ми вже знаємо, це відкрита інформація. У Росії всього більше. Території, людей, ресурсів, танків, авіації, артилерії, боєприпасів, всього більше. Але ми тримаємось. Тримаємось ми виключно за рахунок інновацій і виключно за рахунок сили волі і бажання перемогти. Ініціативності, ну, власне, те, що ми говорили про ці тепловізійні камери, це якраз є приклад тієї ініціативності і приклад того, що ми можемо попросити людей, попросити волонтерів нам допомогти. І це є дуже велика наша перевага. Росіяни так зробити не можуть. Там це робить виключно держава на своєму рівні, а ми тут можемо зібратися всією нацією, всім народом. Нас дуже багато і досягти надзвичайних результатів. І, мабуть, це і є те основне, завдяки чому ми тримаємося. Але, друзі, варто зауважити, Росія нападає, ми захищаємося. Вони можуть помилятися, вони можуть покласти 10 хвиль піхоти і техніки, а потім спробувати ще раз. А ми не маємо права на помилку, бо якщо ми помилимося, ми втратимо території, ми втратимо, що більш важливо насправді за ті території, це життя людей, які захищають цю землю. Пане Миколо, от зараз є такі от проміжні результати нашого збору, які можуть вас потішити. 200 тисяч гривень вже зібрано завдяки нашим глядачам і радіослухачам, які слідкують за прямим ефіром просто зараз. Ми всім надзвичайно вдячні. Друзі, ви також можете приєднуватися. Хто хоче задонатити, абсолютно немає значення, скільки гривень ви готові передати нашим захисникам, аби вони таки змогли реалізувати свою ідею і обладнати дрони спеціальними відеокамерами.
QR-кодами, які допоможуть визначати ворожі цілі і ефективніше по них відпрацьовувати. QR-код на вашому екрані, номер картки також активний, можете ним скористатися. Якщо ви не в прямому ефірі це дивитеся, а вже в повторі запису, нічого страшного, збір там великий і всім вистачить місця в цих банках, так, куди можна задонатити. Пане Миколо, от ви зауважили, що ви трофеїте час від часу також безпілотники Російської Федерації, дрони Російської Федерації. Це означає, що наші засоби РЕП, зокрема у 3-ї штурмової бригади, також на рівні? Безумовно, на рівні. І підтвердженням тому є низькі, скажімо так, в порівнянні з іншими підрозділами, втрати в піхоті. А так як зараз дуже велику роль в враженні живої сили із нашої, з їхньої сторони відіграють якраз FPV-дрони камікадзе, бо це надточний засіб, який, правильно ви кажете, можна сприймати прямо в піхотинця, можна витратити, і Росія може собі це дозволити, вона це робить, витратити дрон. Я більше скажу, більше ніж один дрон на одного піхотинця вони можуть собі дозволити витратити. Наші системи радіоелектронної боротьби були готові до цього виклику, ще коли ми заходили, скажімо так, на Авдіївський напрямок, мабуть, уже це рік назад було. От, ми готувалися. Дуже гарно, що подумали за це трошки заздалегідь. В 3-я штурмова бригада готувала техніку для протидії ворожим засобам. Буду говорити тільки за себе, знаю, що у різних підрозділах ситуація різна, але знаю, що зараз вона стала набагато краще, ніж була, наприклад, кілька місяців назад. Є дуже багато українських виробників, достойних українських виробників, які виробляють дуже якісні комплекси, які дійсно можуть протидіяти ворожим FPV-дронам, ворожим дронам для скидання боєприпасів, ворожим дронам, розвідникам, крилам. Зали ланцети – це теж уже не є у Росії якась така штука, така, знаєте, якась вундервафля, проти якої не можна діяти. Ми це все маємо, все це розвиваємо, і я скажу, що це до слова про інновації, так? От інновації допомагають врятувати життя наших бійців. Як і інновації, які наносять враження по ворогу, щоб він не міг нанести враження по нам, так і інновації, які безпосередньо, як щит, захищають наших солдат на полі бою. Окрім цих інновацій, пане Миколо, Україна, Збройні Сили України дуже довгий час чекали дозволу від наших партнерів, від Сполучених Штатів, від Німеччини, дозволу на те, щоб бити цим озброєнням по території Російської Федерації. Склади боєприпасів, аеродроми, ну і те, власне, звідки до нас все це прилітає. Вже фактично Сполучені Штати там не на все озброєння, але частково дають цей дозвіл. Як ви бачите в подальшому завдяки такому дозволу зміни в ході бойових дій? Наскільки ви можете це оцінити? Наскільки можу оцінити, зараз спробую сказати. Дуже важливо вражати ворога до того, як він почав діяти, як він почав втілювати всі план дії. Для будь-якої дії потрібно накопичені ресурсів на лінії реалізації, тобто створення плацдарму. Там, простими словами, треба накопичити піхоту, техніку і боєприпаси на тій точці, з якої ти будеш проводити наступальні дії на свого опонента. Так от, і мудрість полягає в тому, щоб не чекати, не дивитися, як ворог це все робить, як він накопичує, підганяє танки, вибудовує там колони піхоти, і потім вже з ними битися, як то кажуть, в чистому полі, так? А військова мудрість заключається в тому, щоб не дати йому можливості підготуватися до цього. А як ми можемо не дати йому підготуватися, якщо ми не можемо вражати його логістику, яка знаходиться на чомусь, ми кажемо, його території, так? Це територія війни, це територія конфлікту. Тут такого розділення взагалі не може бути. І якраз враження їх в тилу допоможе нам врятувати більше життів наших бійців, ефективніше тримати оборону, витрачати менше на це ресурсів і воювати з ними в паритеті. Вони можуть наносити враження, і вони наносять щоденно враження по всім нашим тиловим інфраструктурам. Це дуже сильно заважає, насправді, веденню бойових дій. Але, до речі, і при цьому всьому ми тримаємося. А зараз ми отримаємо право робити те саме. Це вкрай справедливе рішення. Звичайно, не скажу, що воно є своєчасним, але вкрай правильним і справедливим. І я надіюсь, що ця зона, ця глибина, на яку можна буде наносити враження, буде зростати, тому що там вже ще є ворожі аеродроми, які теж треба спалити к чертям, щоб вони не могли злітати звідти на літаках і кидати керовані авіабомби по нашим позиціям, які є до сих пір дуже-дуже надзвичайно великою проблемою. Уявляєте собі, від 250 кілограм вибухівки. У них є і 3 тисячі, правда, воно ще кажуть не працює, але Росія ж не стоїть на місці. Дивись і запрацює. Знищити аеродроми, з яких злітають їхні багатоцільові винищувачі і бомбардувальники, це
такий дуже-дуже серйозний крок, я б сказав, декілька кроків для того, щоб стабілізувати ситуацію, витримати їхню навалу і перейти до фази нашої ініціативи. Сподіваємося, що так і буде. Так, що так і буде. Пане Миколо, 270 тисяч наших глядачів от під час нашого спілкування перерахували, задонатили на потреби підрозділу ТЕРА у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Друзі, ми всім дякуємо, але це можна продовжувати робити далі. Збір цей відкритий, тож якщо ви нас дивитеся в запису, будь ласка, це робіть. Це буде вам за це велика дяка від 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, дякуємо вам за це включення. Микола Волохов, Абдулла, командир підрозділу ТЕРА у складі 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, був з нами на прямій.